Казково. Я йому нагадав, що Південний Буг – це наша рідна річка. Він сказав, що я теж виріс на Південному Бузі, тому обіцяю вам, що я перегляну особисто. І разом з тим ми його запросили на 15 вересня на семінар-форум. По чому? Семінар-форум, на який з'їдуться всі екологи, з'їдуться науковці, які будуть пропонувати альтернативу програмі гідроенергетики, яка фактично сьогодні є нищівною для наших річок. А де він буде відбуватися, цей семінар? Він буде відбуватися 15 вересня в приміщенні облдержадміністрації у великому залі, де проходять сесії. У нас вже домовлено з головою обласної ради про це приміщення. Вже ми починаємо обзвонювати і повідомляти видатних науковців, щоб вони підготували свої спічі, спікерів готуємо, готуємо програму. Тому 15 вересня буде дуже цікаво. Разом з тим запросимо наших, скажімо так, опонентів енергетики. Угу. Ви хочете, щоб на 15 вересня приїхав знову Володимир Борисович Миколаїв? Ну, звісно, так, ми його чи запросили, і він сказав, режимі, що добре, я перегляну по своїм планам, тому що ми розуміємо, що це людина державницька, у нього, можливо, у нього вже, можливо, сьогодні є якісь інші плани, тому що планування прем'єр-міністра, я так думаю, ну, як мінімум за 2 місяці проходить. А ми йому повідомили фактично за місяць, якщо він там зможе десь, але я не думаю, що Миколаївська область є такою, куди не слід привернути максимальну увагу. Добре.